До уваги споживачів Чернігівської області. Так починається стаття з графіком відключення електроенергії від Чернігівобленерго. І хоча юридично ми знаходимося на території Київської області, електромережі Славутича підключені до Чернігівобленерго. Враховуючи соціальні напруги, які виникли серед населення, через посилені графіки відключення електроенергії було прийнято рішення ще раз їх переглянути. Після нарад енергетиків з працівниками профільного департаменту ОДА до відключення вдалося залучити додаткову кількість споживачів у Чернігові і інших населених пунктах області, що у свою чергу дозволило повернутись до попереднього графіку відключення 4/4. У випадку повторних масових атак росіян на об'єкти енергетичної інфраструктури, нам, скоріше за все, доведеться знову повернутися до графіка 3/6. Звертаємо увагу, можливе відхилення в часі до 20-30 хвилин для переключення електропостачання між групами. Зверніть увагу, у випадку відсутності дефіцитної потужності в енергосистемі України, у зазначений час споживачі можуть і не відключатись. Однак вони мають бути готовими до того, що в ці періоди відключення може відбуватись в будь-який момент.